Отже, власне, метод декомпозиції, як такий. Що ми робимо? Що перше. Вхідна задача розбивається на підзадачі, розмір яких в рази менше за розмір вхідної задачі. Щодо кількості таких підзадач, ну, обмежень нема, взагалі кажучи, їх може бути доволі багато. Але десь на інтуїтивному рівні, якщо ми вже розбиваємо на підзадачі, то їх повинно бути сумарно трохи менше за якими це було розв'язано. Далі. Ці підзадачі розв'язуються, ну, зазвичай рекурсивно, тобто викликом того самого алгоритму, але для меншого розміру вхідної задачі. Якщо у вас підзадача буде дуже маленька, то метод дозволяє використовувати якийсь інший алгоритм для її розв'язання. Це як скарацубо, не обов'язково потрібно доходити до одноцифрових чисел. Якщо у вас там чисел невелика кількість, то можна їх перемножити у стовпчик, тому що, ну, накладні витрати можуть бути меншими, ви на цьому зекономите. І третя. З розв'язків оцих підзадач збирається розв'язок вхідної задачі за необхідністю. Тобто це не завжди потрібно. Але якщо потрібно, то він збирається все. Це загальна схема. Причому усі три етапи мають певний вплив на складність алгоритму. Тобто перший етап фіксує вам, в скільки разів зменшується складність кожної задачі, ну, шляхом зменшення розміру вхідних даних, та скільки їх виникає. Так? Другий етап фіксує вам складність на найнижчому рівні. Коли ви доходите до задач, які атомарні, які ви вже не можете розбити. Ось. І третій етап фіксує вам складність збірки малесеньких розв'язків і великих розв'язків. А для різних задач, для різних алгоритмів складність цих трьох етапів може бути зовсім різна. Відповідно, вони всі впливають на загальну складність алгоритму, який таким чином побудовує. І можна вивести, власне, загальну формулу для складності алгоритму, побудованого методом декомпозиції. Власне, вона виглядає якось так. Чи це буде якась функція фі від n, якщо n менше або дорівнює n0, і це буде a на t від n поділити на b плюс якась f від n, якщо n більше за n. Значить, що ми тут маємо? N0 – це атомарний розмір, так? Це мінімальний розмір задачі, за якого вже вони не розбиваються. Я
це будь-яка. Ну, в тебе може бути досить складна процедура збірки. Значить, фі від n – це складність розв'язку атомарних задач. Ще раз, атомарні задачі можуть розв'язуватись взагалі іншим алгоритмом. У вас не атомарні задачі. Розбиваються на А під задач розміру М на Б. Складність збірки, побудову розв'язку вихідної задачі із розв'язку підзадачі. Ну і відповідно кожен компонент цієї формули буде впливати на загальний розв'язок. Так чи інакше. Щоб це пояснити, що я забув? Нічого не забув. О, диво лише. І ще раз. Так. Yeah. Сложність зборки може бути і експоненціальна. Так. Ну це буде погано, але... Ну, ще раз. Ми ж не кажемо, що алгоритми, які будує метод-декомпозиції, вони обов'язково ефективні. Так, як і будь-який інший алгоритм. Можна побудувати, використовуючи такий метод, дуже неефективний алгоритм розв'язку задач. Сверхекспоненційний, навіть, ну, факторіальна складність. Double exponential. От. Так, щоб пояснити, як будується загальна складність, як ми будемо оцінювати розв'язки такої задачі, є гарна візуалізація, яка зветься дерево рекурсії. Просто виписуємо всі підзадачі, які виникають, як вони виникають, яка там буде проміжна складність. О, дивіться. Це найвищий рівень. У нас тут буде складність збірки F від N. Так. І буде А підзадач. Кожна підзадача буде мати розмір N на B. Тому тут буде в нас f від n на b, f від n на b, f від n на b. Так, потім з кожного, як писав Пьер Ферма, в мене дуже мала дошка, тому я не можу обрахувати все дерево рекурсії, так? Але тут у нас буде розмір n на b в квадраті. Далі у нас ще пішли. І десь у нас буде найнижчий рівень. Так, тут у нас буде... Ну, давайте для простоти будемо вважати, що n0 дорівнює одиниці. Для ілюстрації це неважливо, так? І тут у нас буде фі від одиниці, фі від одиниці. Фі від одиниці – це складність найнижчого рівня. Так? От. Оце, власне, схема розв'язку вашої задачі. Так. Ви кожного разу поділяєте задачу на менші підзадачі, розв'язуєте. Ось, розв'язати. О, ви ж тут остаточно розв'язали, почали збирати, дійшли до В. Так. О, яка висота цього дерева? Так, це теж треба написати. Ну,
висота визначається степенем А. Ну добре, у вас накатом рівні. Скільки під задачу? А, то БК або БК плюс 1. Стоп, К плюс 1. АК. Так. У вас на кожному кроці виникає А під задачу. Це у вас рівень 0, це у вас рівень 1 і так далі. Так. Ось. Розмір цих підзадач. Ну, на кожному рівні розмір підзадачі зменшується в B разів. Тому на катому рівні буде B в степені K разів. Ось. Відповідно, коли у вас оце буде дорівнювати одиничці або менше одиничці, то у вас дерево завершиться. Вже нічого далі добути не зможете. Тому висота у вас. Опа-па-па. Ось така. Математика не обманює. Ось. Ну, але знов таки, це випадок збалансованого дерева, коли у вас на кожному рівні виникає однакова кількість підзадач, так? А скільки у вас на останньому рівні задач? От ось так. Ну, якщо ми скажемо, що то буде рівень Т, де Т це у вас буде, ну, власне, то тут загальна складність буде А в степені Т на фі від одиничку. Так? Ось. Ну, А в степені Т. Так, щось ми не дошкому увага. Тобто А в степені логарифм B від N. Ну це насправді N в степені логарифм B від A. Для кого це откровення? Ну А це B в степені логарифм A від B, так? Ну а потім B в степені логарифм B від B це N. Я ж потім перевірю. Запам'ятаю. Ось. Тобто фактично у вас складність останнього рівня визначається ось тим числом і певною константою. Бо у вас фі від одинички – це константа, яка б не була функція фі. Відповідно, можемо одразу сказати, як впливає складність розв'язку атомарних задач. Ну, якщо ви збільшите там у 2, у 2 рази, у 3 рази, у 4 рази. У вас загальна складність цієї будови лише просто на ось цьому рівні збільшується у деяку кількість разів. Так. От. Чи вплине це на загальну складність обчислення усього дерева? Ну, або також воно збільшиться або зменшиться у деяку кількість разів, або взагалі не вплине, якщо в нас ось тут не самий складний рівень, а складність десь зосереджена в інших місцях цього дерева. На. Розуміло? От. От далі, мабуть, треба якісь приклади, а потім перейдемо до аналізу. Леонід?